І до новин спорту. Два золота, три срібла і одна бронза. Саме стільки медалей привезли додому спортсмени Дніпропетровщини із чемпіонату України з вільної боротьби. На турнірі в Києві відзначились наші жінки. Чемпіонками країни стали Ілона Прокопівнюк і Анастасія Осніч. А срібні нагороди завоювали Романа Вовчак, Анастасія Кравченко та Морозім Чадлідзе. Із призерами змагань зустрівся наш В'ячеслав Куліш. У фіналі жіночої вагової категорії до 76 кілограмів на килимі зійшлися дві представниці Дніпра – Анастасія Осняч та Романа Вовчак. У результаті протистояння чемпіонку України у дніпровському дербі стала більш досвідчена Анастасія. У вирішальній сутичці майстерка спорту міжнародного класу перемогла свою подругу по команді з рахунком 6-0. Проте це виявилося зовсім нелегко, згадує спортсменка. Я саме останнє боролась на чемпіонаті України, у мене саме останнє була схватка. Поэтому я очень долго ждала, физически и морально уже немного устала, но тем не менее собрались и выиграли с счетом 6-0. На турнірі Анастасія впевнено перемогла усіх своїх суперниць. Запорука успіху, зізнається дніпрянка, один коронний прийом. Мой самый любимый прием в борьбе – это бедро. За счет него, да. Більше, мабуть, половини своїх схваток я виграла за счет цього прийому. Бронзова медаль на турнірі в активі 22-річного Ісмаїла Бунятова. У поєдинку за бронзу у вазі до 125 кілограмів богатир із Дніпра поборов представника Житомиру. Хоча й не золото, але теж пристойний результат, каже Ісмаїл. Однозначно можна було краще виступити, але бронза – це якби медаль, теж результат для нашої області. Тому я вважаю, довольствуємося сьогодні бронзою і будемо старатися готуватися далі. Відчув різницю між юнацьким і дорослим спортом 18-річний Олександр Мамрош. Чемпіон Європи серед кадетів на змаганнях виграв три поєдинки та посів п'яте місце. Є над чим працювати далі, каже юний талант. Ощутима різниця в скорості, в техніці, в цьому всьому настрої. Дуже сильно відрізняється боротьба. Думаю, на функціональному я був достатньо підготовлений, але технічно і фізично мені не вистачило явно. Суперники були на голову вище. Аби виправити помилки напередодні відповідальних стартів, у дніпровських борців ще є час. Наразі на домашньому килимі до піку спортивної форми своїх підопічних приводить заслужений тренер України Микола Махінько. Повинна бути і хороша фізична кондиція, тобто функціональна підготовка, особливо техніко-тактична підготовка. Це розбір предстоящих схваток, суперників, наработка різних варіантів. Тобто, по суті діла, треба прийти до цих соревнувань вже во всі оружі. Вже в лютому ці спортсмени візьмуть старт на міжнародних турнірах у Туреччині і Хорватії. А наприкінці березня виступлять на дорослому чемпіонаті Європи з вільної боротьби в Угорщині. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».